Привіт, колеги. Що, чергове включення. Коротенький такий підсумок, проміжний верніше підсумок зробимо. Знову ж детальки. Знову ж, різдвений декор. Знову ж порода дерева вільха. Переваги і недоліки відносно липи. Я вже в минулому відео розповідав. Це ну, і ще, один, і ще один момент, що хотіли би сказати про е, плюси-мінуси відносно липи так, для, для різьби е, породи дерева. Це є добра шліфовка, Тобто вільха добре шліфується. Бачимо справа дві детальки я вже пошліфував, і зліва дві детальки ще не шліфовані. Також ще роблю такий. Таку фіксацію для тих, кому цікаво, як виглядає різьба без шліфовки і відносно шліфована, от іменно можна зразу порівняти. <кхем> ну, Це в принципі, що хочеться сказати, що на нешліфованій різьбі можна більше навчитися, ніж на вишліфованій. Ну, тобто, як приклад, так. Той, хто розуміє, той, хто вже в темі давно і розуміє, як це все робиться, той шліфованій різьбі може зрозуміти, як воно різалося. А от люди-початківці чи ті, хто хоче зрозуміти трошки цей весь процес, то їм бажано побачити це ну, найкраще це в порівнянні: шліфована і нешліфована. Ну ось, тобто з підрізця і пошліфована. Ну, ось я продемонструю. Кілька слів скажу про самі детальки. По габаритах розміри для орієнтації, тобто 12 см шириною вона має та деталь. І скільки, скажімо, 29 довжиною. Товщина тут 24 мм. От таке переплетення, такі... така композиція. Знову ж таки, що хочеться ще сказати. Достатньо складно. Там, де присутня геометрія, от бачимо, тут така рамка, і її якби ці листки обвивають такі, якби ленти, листки. Достатньо складно, тому що треба виводити геометрію. Тобто, це мусить бути якісь чіткі лінії, інакше це буде просто розмазано. От, По відношенню з там тими накладками, які показували на попередньому відео. Тут складність, блін, муха хоче долучитися, попасти в кадр. Е, та, сонечко присвятило і мухи ожили. Е, ось. І відносно е, це от є в тому складність. Це переплетення і е, геометрія. Відносно там тих накладок, повторюся. Ну що ж, зближче покажу. Ну, от, тут, якби. Шліфував, так як я бачу на камеру, взагалі все чітко видно, де є промахи. Ще треба пройтися і підчистити. От. Можливо, зволожу, а потім ще дошліфую, побачу по ситуації, як воно буде. Ось І, ну, от такі деталюшки. Це в нас цих дві детальки різьблені з-під різця. Туди щось починав щось шліфувати, пробував. Сторону. Ну, тут також прорізана задня сторона місцями знята така е, маса. Ну, тут бачимо сколи, ну їх, в принципі, видно не буде. Ще буде шліфуватися. От. Ну, в принципі, в принципі отакі от накладочки, така фіксація, е, ну, досить цікаво. Досить цікаво, трошки зайняло часу, кажу це геометрія виведення геометрії. От, І, в принципі, продовжую далі. Це процесу я не знімав, фактично, там кілька фотографій, бо просто немає часу на ті всі зйомки. Місцями просто зафіксую пару хвилин. Хотів включитися в прямий ефір, але поганий інтернет і просто буде розмите неякісне, неякісне відео. Тому вирішив включитись, записати і зробити легенький монтажик і викладу на канал. Все, друзі, пишіть свої зауваження, пропозиції ставте вподобайки. Мені це буде корисно. Я вам роблю корисне. Ви мені зробіть корисне. От. Ну і підписуйтесь на канал, бо. 40% людей дивляться непідписаних. Ой, сорі, 60% дивляться непідписаних. Ну, непорядок. Друзі, підписуйтеся і будемо працювати далі. Бо щось знімати цікаве. Ці всі декори йдуть на виріб. Виріб, який я ще поки що не демонстрував на широкі маси. Дасть Бог, закінчу і тоді розкажу, покажу. Ну, відповідно, проаналізуємо трошки. Все, друзі. Підписуємося, переглядаємо відоси, ставимо вподобайки і коментуємо коменти. Все, до зустрічі!